Це одна із дешевих кастомних механічних клавіатур на AliExpress Motospeed SK84. Огляду на цю клавіатуру на ютубі ще немає, отже, якщо хочете його побачити, тисніть вподобайку та підпишіться, щоб не пропустити його. Клавіатура має три типи підключення – дротовий, через Bluetooth і USB-свисток. Тут встановлені змащені червоні гетерони, прокладена шумоізоляція та кастомні кейкапи, які з коробки вже встановлені на неї. Змащені стабілізатори та gasket mount. Незвичайні шаровидні гумові ніжки та батарея на 2300 мАч.